19-річна полтавка Марія водить авто від літа до зимового періоду, каже, машину вже підготувала. Як тільки починається мінусова температура, вже краще змінити, тому що може бути небезпечно їздити на літній гумі. Змінила десь тиждень тому, вже вирішила, що пора, купила, бо це моя перша машина. Замінила мивач на зимову, тому що вже літній відповідно не підходить. Ось, та в принципі, здається, нічого такого. Всі щіточки вже купила, щоб скло витирати після снігу, після заморозків. Готують до зими й дорожню інфраструктуру у регіоні. Протяжність автошляхів державного значення на Полтавщині складає 1220 кілометрів, загалом їх 19. Як і минулого сезону, перш за все будуть обслуговувати дороги категорії М – міжнародні. Про це розповів начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури області Іван Краповницький. За його словами, нині підрядники забезпечили протиожеледні матеріали до кінця року. Необхідно 36 400 тонн піщано-сольової суміші. Станом на зараз наші підрядники забезпечені орієнтовно 30% фрикційних матеріалів, а саме 11 179 тонн, і приблизно 24% плавильних матеріалів, а саме солі, в об'ємі 2315 тонн. Вирішується питання додаткового фінансування в листопаді місяці. На 1 листопада підрядник повинен буде забезпечити приблизно на 70%. По трасі до Києва ніколи нема питань, там завжди все на вищому рівні. По області буває їжу в село, то до села якось дорога, це Диканський район, то завжди якось прибирали. Цей раз навіть ямки зробили, але не всі. Авто ще не підготував, бо ще літня гума. Ще треба буде, звичайно, що замінити на зимню. Зазвичай змінює вже, коли перший сніг. Із серпня почали підготовку до утримання доріг і місцевого значення. Цим займатимуться 16 підрядників. Вони можуть залучати до робіт 225 машин. Це піскорозкидачі, автогрейдери, трактори тощо. У регіоні є 24 виробничі бази та 32 майданчики для зберігання протиожеледних матеріалів, розповів виконувач обов'язків директора агентства місцевих доріг Полтавщини. Підрядниками до початку осінньо-зимового періоду планувалося заготовити 24,5 тисяч тонн комбінованої протиожеледної суміші. Потреба обрахована на підставі кількості протиожеледного матеріалу, який був використаний в минулих осінньо-зимових періодах. Станом на сьогодні суміш заготовлена в повному обсязі, на даний момент іде її розвезення по базах, які розташовані в різних куточках нашої області. За словами Михайла Суршка, минулого сезону для обслуговування місцевих доріг витратили до 20 тисяч тонн протиожеледного матеріалу. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.